Думки католицькі, думки православні, думки протестантські. А де ж думка Господа нашого Ісуса Христа? Де думка Божа? Чому ви применшуєте благодать? Чому ви її відкидаєте? А в благодаті тонуть всі гріхи ваші, а в благодаті тонуть всі хвороби ваші. А в благодаті тонуть всі прокляття, бідність ваша. Вона потопає там і ніколи вже не вийде, якщо ви в благодаті. Приходять, ми молимося з ними. І так лягає на серце сказати декому, ви знаєте, ви можете робити те саме, що Христос робив. Класти руки на хворих, бісів виганяти. Це люди, які часто приходять вперше до нас. Буває, що і не вперше, а два рази прийдуть чи три. І знаєте, що з цими людьми відбувається? Вони втікають. Я задумався, думаю, Господи. Чому вони втікають? Так, якби мені хтось колись сказав, що ти можеш як Христос, да, можливо, я би перечив, казав би, та ну вже прямо як Христос, прямо я там можу. Да, Дорогеньке, ви можете зрости і зростати в кого в Христа максимум. Кожен, звичайно, зросте більше чи в меншій мірі, в залежності, скільки ти часу будеш віддавати цьому, скільки ти перебуватимеш в істині, як ти будеш спраглий по істині, по Христу, по Царству Божому, як ти будеш шукати це царство, як ти будеш його брати силою, чи тебе заболить, і ти вже ой, розмяк, і вже нічого не можеш. Чи ти силою візьмеш, чи ти ту чарку, яка в тобі, ти просто візьмеш і як зашпурляєш, скаже, сатано, відійди від мене. Ісус Господь мій. Якщо Христос в тобі, а ти цього не робиш, то чи Христос в тобі? А, ти вже знаєш. Тому що, коли ти задушевненько покаявся, та я вам хочу сказати, ті, хто покаялись, вони плоди приносять. Плоди принеси плід достойний покаяння, говорить Господь. І ми теж це забули. І тому люди такі бояться слова. Вони бояться, істини бояться. А через те, що вони бояться, через них дуже багато людей спіткаються і теж не приходять до Христа. І ви подивіться зараз, молоді в церквах практично немає. Пусто. Вони приходять на свята. І то, щоб зустрітися і компанії, щоб зійшлися, і там собі якісь свої інтереси, щоб провадити. Але знову ж, чому, Господи, вони тікають, коли ти справді тут ті, хто приходять довше, вони знають про такі випадки. Коли говориш, ти теж можеш це робити. І Люди втікають ще й таке виговорять на вулиці. Звідки цей страх? Хто залякав вас? А я вам скажу хто? А їх залякали ті, що ці книжки читають, відкривають, читають, співають. Говорять, що Христос посеред них. Які хрестять вас? Я не знаю. Вони виконують все, всякі ритуали. І ті, що Бог сказав, і правильно, і неправильно виконують. І ті, що вже Бог не говорив, вони самі придумали. І теж одна церква по одному виконує, друга по-другому виконує. Але налякали цих людей, оці фарисеї, книжники, які сьогодні, чуєте, сьогодні є в церкві Христовій, не в якійсь іншій. Вони кажуть, ти це не можеш, це вибрані тільки. То, якщо ви вибрані, і ви поставлені, бо так написано, будуть вибрані, будуть поставлені. Якщо ви пішли спеціально вчитись, ви вступали, ви вчили екзамени, ви здавали екзамени, щоб поступити в семінарію. Чи, можливо, в когось приймають, просто напиши заяву, то я хочу сказати: вийшли ви неуками. Ви більше, можливо, були спраглі по Богу тоді, коли вступали, ніж коли вийшли звідти. Я бачив, як. В монахи приймають. Це жах. Це таке, як приниження людини, ложить на землю, він повзе. Його там зверху стоять монахи, я не знаю, в штанах без штанів махають зверху своїми тими рясами над ним. Він повзе, повзе, потім кось там лягає, як хрест. Це таке. Що ти, що? До чого це? Що придумали? І так у всьому. Вони не пізнали Христа, вони знають про нього. Вони на цьому заробляють гроші. Це їхній заробіток. Але вони лякають інших. Це ті, хто ухилився від того, щоб об'явити вам усю волю Божу. А воля Божа була висловлена через Ісуса Христа. Ідіть і навчайте, станьте ловцями людей. Приведіть їх до мене. Хто прийде до мене, той ніколи не буде спраглий. Подивіться, в Самарянки він просить простої води, а їй каже, а я дам тобі воду, ти не будеш ніколи спрагла. Ми навіть не чуємо цих слів. Нам цікава Самарянка і тих шість мужиків, які з нею, цікаво, які вони були. Нас не цікавить та жива вода, про яку Христос говорить, що коли учні приходять і Він каже, і дають йому їжу, Він каже, я не голодний. Вони навіть не розуміють, що хліб життя це Христос, і Він каже, я ситий тим, що я їм волю Божу. Вони не свідчать радісну звістку Божої благодаті. Вони не проповідують Царство Боже. І вони тягнуть людей за собою. Тягнуть. За собою, говорячи, перекручені слова Євангелії. Як каже Павло в діях 20.30. Споміж вас вони постануть, мужіці, які будуть говорити перекручене, аби потягнути учнів слідом за собою. А тепер подумайте, чи ці люди бояться Бога? Вони не бояться Бога. І вони не бояться Слова Його. І церква перестала боятись Бога. І церква перестала боятись Слова Його. І це анульовує віру. Івана 12 розділ. Господи Боже мій. Це Ісус говорить. Послухайте. Я просто до всіх, я просто взиваю до всіх. Послухайте, особливо ті, що сьогодні сидять тут, ті, хто раз приходить, раз не приходить. Приходьте сюди. Їжте це слово, наповнюйте себе, заповнюйте тою живою водою себе, щоб ви, наповнившись, чуєте, могли іншим дати. Як ви самі голодні, чим ви нагодуєте інших? Івана 12. Якщо ж то почує мої слова, говорить Христос. Та не коритиметься їм, то я йому не суддя. Бо не судити світ я прийшов, а врятувати його. Хто мене не визнає, то ми всі визнаємо. Але наступне речення. Наступне слово. Хто мене не визнає і не приймає слова? І не приймає слова мої, тому буде інший суд. Ті слова, яким я навчав, будуть йому судею в останній день. Якщо слово буде судити, чому нехтуєш ним? Чому ти відкинув істину? Чому відкидаєш те, що сказав Христос? Тобі все одно, що скаже Христос, а головне, що скаже твій священник. Ісус застерігає. Тому дехто каже, тут вже Бог карає. Чуєте, Ісус Христос сказав: Я не прийшов судити світ. Він прийшов спасти. Але слово, якого він вчив, яке записано в Євангелії, воно буде судити вас і буде судити. І тоді ви дасте відповідь, що сьогодні ви були тут і чули слово істини, але втікли. бо страх не Божий був у вас, а страх перед своєю деномінацією. Перед своїм парухом, священником, перед своїми рідними, близькими, які разом з вами часто йдуть куди? На погибель. І це правда. І тому прийде час, кожен з нас дасть відповідь. Що ти скажеш? Що ти будеш переконувати Бога, що ти не так думав? А я не так думав, Боже. Ви знаєте мені, Боже, мені так сказали, не так, як цей. Ви зразу перейдете з Богом на ви, до речі. Ви вже не будете говорити так, як на землі. Боже, ти чуєш мене. Будете стояти перед ним і казати, Боже, та ви знаєте, та я. Думки католицькі, думки православні, думки протестанські. А де ж думка Господа нашого Ісуса Христа? Де думка Божа? Що ти будеш згадувати? Як ти заслуговував, як ти старався доказати Богові, що ти такий вірний, бо ти ходив 10 разів кудись там? Бо ти 40 разів прийняв молитися Отче наш і Богородиця діло? Що ти будеш йому розказувати? Що ти виконував 10 заповідей, я, знаєте, кого не спитаю, ще ніхто мені 10 заповідей не сказав, не сказав. Всі виконують, ніхто не знає що. Дивні люди. Я би казав, священники, ви якщо вчите хоча б закону, то я перепрошую з самого початку читайте заповіді, які мають виконувати люди. Але я вам хочу сказати, в мене зараз є друг, капітан дельного плавання. Він дзвонить до мене каже: перша молитва наша відбувалася з Валією через Київ. Вони записали на телефон цю молитву, і він каже, мені якийсь час говорить, мені допомагала ця молитва. Він з іншої держави. І каже, тепер що то не допомагає? Каже, я дзвоню, говорю. Ми знову з ним помолилися. Знов наказали, ми продовжили цю молитву, тому що я знаю, якщо наказано раку піти, він пішов. І що відбувається? Ми з ним раз поговорили, другий він настільки укріпився, знаєте. Люди, які керують, які от капітан дальнього плавання, я думаю, він зустрічався часто, будемо казати, з тим, що робиться на морі, і це така сила моря, чи там може він в океані ходив. Я ще так до, до, до кінця не спитав Михайла. Але говориться про те, що це справді чоловік, який відповідає за за команду. Він відповідає за корабель, за груз, який йому дали. Це дальнього плавання. Він кудись далеко плавав. Я не думаю, що він плавав тут між Львовом і чопом. Нема річки такої. Ну, між, між, давайте, між Мілітополем і Одесою. От, він плавав далеко. Він приймає настільки Євангелію, Він каже, до мене, каже, ну як я буду ізцілять, якщо я сам ще відчуваю, що я не маю сили? Я кажу, ти зрозумій, ти і так істляти не будеш, навіть як ти будеш самий здоровий. Буде стіляти Христос. Но люди. Прагнуть цього. Вони хочуть явлення Бога. Тобі що треба розказувати? Ви знаєте, я такий, я то, у мене ще ета. Людини, проблеми є. Клади руки, я ж чую, він вже прийняв Христа. Він призвав його в своє серце. І він тут дзвонить до мене. Каже: Михаїл, все вийшло. Кажу, що вийшло? А він каже: я молився. Каже, така гуля була в мами на руці. Каже: я поклав руку, каже, наказав гулі ісчезнути. Вона перестала боліти зразу. І каже, ізчезло. Каже, це як? Я говорю, ну так говорю, ти робив щось? Ні. Ну як? Я лужив руки. Кажу, от твоя робота, Алілуя. Ну це зробив Христос, тому що чому? Ти прийняв те, що я тобі сказав, і виконав. Чи ти сюди приходиш прийняти і виконати, чи ти сюди приходиш просто послухати? Це теж велике значення має. Господь не дарма вас приводить сюди, не дарма дає те слово, яке ви сьогодні чуєте. Воно необхідне для вас, для чого? Щоб зростати в Христа. Щоб зростати все більше. Що відбувається далі? Він ще через пару днів дзвонить. Каже, все нормально. Каже, біль десь там далеко буває все, я справляюся, каже, слава Богу. Тобто, слово, яке було в нього посіяне, було посіяне разом з Духом. Розумієте, через Дух і це слово, попавши в нього, воно починає що? Діяти? Розумієте? Воно починає діяти. Воно починає зростати. Чому? Він поливає його. Дух Святий поливає його. Чим поливає? Пізнанням істини, пізнанням правди, пізнанням того, що Христос робив. Коли Він каже, ну ж Христос, не Михаїл, ніхто з тих, кому я молюся, вони не вмирали за мене. Чуєте, як Він каже, я столько років ходив в церкву. Каже, почому це не говорять? Христос вмирав за мене. Я ж його ранами ізцілював. Що ж я до Михаїла буду до Архангела. Він скинув бісів, там є в нього, говорить, заслуги перед Богом. Слава Богу! Каже. Я вважаю Його. Но Христос каже, вмер за мене. Христос, це рани Його. І я каже, тепер говорю, розумію, рани Його. алілуя, Він мені починає розказувати. Я відчуваю, наскільки з нього вже Дух іде Божий. Коли це слово Він говорить, починається слово що буде в силі, що Він в цьому проростає, тобто, що плоди починають виходити. Алілуя. Йдемо далі. Ісус, ми говорили, Він називає нас праведними і святими. І знаєте, подавляюча більшість людей, вони сперечаються. Який я святий? Який я праведний? Сьогодні ця жіночка теж, коли я їй сказав, що ви святі, ви праведні. Вона каже: О, якби ми були святими, то мій чоловік би зцілився. Хто народився з гори Ісус Христос? Омив нас своєю кров'ю, простивши всі гріхи наші. Бог творить нове творіння. Для чого? Для життя там на небесах. Так, але для життя тут на землі, щоб і інші, побачивши, що увірували. Нове творіння лишень буде з Господом там на небі. Хто не народився з гори написано Царство Божого, що не побачить. Тому лише ті, хто призвали ім'я Господнє, хто покликали Ісуса Христа в своє серце, вони мають спасіння, хто цього не зробив сьогодні твій день. Не відкладай цього. І от виходить, якщо ми справді маємо Христа в собі, маємо Духа Божого в собі і маємо Слово, то коли ми це все з'єднуємо, це слово починає мати силу. І це слово буде мати силу для кого? Для тих, хто приймає це. Тобто ще одне. Інколи кажуть, а от вас всі не зцілилися. Я вам хочу сказати ще раз, в Ісуса Христа теж не всі зцілилися. Чому? Він сказав, бо ви не прийшли. До нас, зі Львова, люди не можуть прийти. Я не знаю, з Австрії дзвонять, звідки тільки не дзвонять нам вже. І ми молимося з ними. Ну, ясно, ми не можемо їм сказати, ні, ви прилітайте будь-яким способом, ви маєте бути тут. Я вам прочитаю одне свідоцтво ще. Знаєте, чому читаю свідоцтво? Бо свідоцтво має силу. Так сказав Господь, так говорить Слово Боже. Більшість людей противиться заявам, що ви святі, що ви Божі, що Господь сказав, що ви чисті. Вони противляться, вони відмовляються від чого? Від того першого кроку в царство Боже. При тому, що вони народжені згори, але вони Царство Боже не можуть знайти. А моляться і моляться, нехай буде царство твоє на небі і на землі, Господи Боже мій, вони вже надоїли тобі тим царством. Ти даєш їм, ти все їм відкрив, слово все пише, пише, як знайти. Да, воно береться силою, ти повинен примінити силу, ти повинен протистати ділам дьявола, але ти повинен в першу чергу наближатись до Бога, тільки тоді. Якщо ти на дорозі Христа, ти можеш протистати дьяволу. бо якщо ти не йдеш дорогою Христа, то ти можеш кричати до дьявола скільки хочеш. Він скаже: Давай, давай, ари". ти бачиш, і нічого в тебе не виходить. І інші дивляться на тебе і кажуть, що ти що, звихнувся. Ну, або по-іншому ще говорять. Ну, це таке. І тому перестаньте хотіти, щоб Бог зійшов з неба і рішив ваші проблеми. Цього вже не буде. Вдруге Бог зійде тільки, щоб забрати свою церкву. Я вам читаю одне. Тут написано: просто я так розумію, що так, ну, трошки я буду якби, правити, бо написано російсько-українською мовою. Якби. Слава Богу! Дякую вам, християнські зустрічі, за вашу роботу. Які не випадково я побачила. Мій чоловік залишив свій телефон, тобто забув вдома. І прийшла розсилка християнські зустрічі. Я вірю, що Бог дав мені змогу особисто засвідчити свої перші кроки зростання у вірі, прийнявши Ісуса Христа. В своє серце прийнявши. Я довгий час шукала, але не знала, що, де і як. Я просто відчувала порожнечу, страх і так далі. Я не знала, де я є. Я послухала ці християнські зустрічі. Йой, що зі мною діялося? Не йой, а ой, що зі мною діялося? Я плакала, кричала. Це все про мене. І це мені потрібно, і це для мене. Я запитувала, де я, де я так довго блукала. А все так легко і просто. Прийми в своє серце Ісуса Христа. І все ось воно. Бери, пий, їж. Я послухала одну проповідь, я знайшла, що шукала. Я знайшла Бога Ісуса Христа. І знайшла себе. На такій великій відстані, де Львів, і де Австрія? Який Бог великий? Дякую сестричкам. Наді дякую, поговоривши з нею по телефону, мені так стало легко. Я хожу, співаю, прославляю Бога словами все не переказати. І тепер знаю, що Бог нас так полюбив. Що видав сина свого єдинородного, щоби всякий віруючий в нього не помер, але мав життя вічне. Не стійте в стороні. Ось Ісус стукає у ваші двері. Просто відкрийте їх. Слава Богу. Це пише людина, яка скільки тиждень. Їсть істину. Слово Боже. Чуєте? Написано справді. Якщо це не Христос писав, не Дух Божий. Людина так написати не може. Людина, яка ходила в традиційну церкву, взагалі чи ходила там дуже, як вона казала, ходила, шукала, страждала. О, Господь. Бог творить все словом, але й духом. Слово і дух. Він проголошує. І грішник стає чистим. По Його слову зціляються, від імені Його біси создрогаються і виходять. Хто омитий кров'ю Ісуса вже ніколи не буде брудним? Господи, як всього багато. Ти забираєш прокляття, і вони не мають на нас сили. Задумайтеся, Бог любить прощати, чуєте? Він не хоче судити. І ми читали про це. А ви носите своїм гріхом, носите, випираєте його перед всіма. Бог мені не простить. Ви більше проповідуєте про свій гріх, аніж про Христа розп'ятого. Ви більше проповідуєте про те, що ви вивищуєте гріх понад кров Ісуса Христа. Ваш гріх важчий, ніж Його милість, ніж те, що Він звершив, ніж Його жертва. Чому? Чому ви применшуєте благодать? Чому ви її відкидаєте? А в благодаті тонуть всі гріхи ваші, а в благодаті тонуть всі хвороби ваші. А в благодаті тонуть всі прокляття, бідність ваша. Вона потопає там і ніколи вже не вийде, якщо ви в благодаті. А благодать буде текти через вас. І ви будете благословляти тим, що є в благодаті. Те, що робив апостол Павло і всі інші, той же ж Петро, і ми бачимо, той же ж Йоан і інші. Не тільки апостоли, а й єпископи, служителі, а просто церква, яка мала всі дари. Де ці дари ділися? Куди ви їх хочете сховати? Неможливо. Їх сховати неможливо. Бога сховати неможливо. Вам прийдеться визнати або відійти в сторону. Ви не зможете заважати тим, хто йде з Христом. В Римі спробували, їх кидали в ями з левами. Леви розривали, вони славили Бога. Туди, в ці ж церкові арени кидалися римляни і кричали, наш Бог теж Христос. Вони не розуміли навіть, що робиться. Сьогодні діти співають пісеньки і. Інші ці пісеньки виставляють, де говорять, ми так хочемо вже до Христа, ми так тут змучилися. Господи, це пісня благословіння, це пісня, яка благословляє Бога, це пісня, яка прославляє Бога. Ану тим дітям скажи, ти зараз умреш. Та він відмовиться ніколи більше співати цього не буде. Вони навіть не розуміють, а старші оплески. Вони розповсюджують це. В них немає пісень благодаті, в них нема прославлення благодаті, вони ниють. Вони далі ниють, при тому, що вони не дивляться на хрест, що сталося там на хресті. Що ви ниєте? А де радість ваша повна? Як цю радість достати з себе? Вона ж в тобі, Христос в тобі. Я говорю до віруючих, я не говорю до невіруючих, які далі ще плачуть. Да, ми інколи теж плачемо вночі, і я плачу вночі. Господь умиває і мене. І поливає цими сльозами що? Ту істину, яку він дає, а я не зміг, я не встиг ще її зробити, я якось не встиг цим скористатися, і хтось, і хтось міг, може, загубив, я не зміг дати це, те, що в мені вже взагалі-то є. Чи ти переживаєш інколи такі хвилини, чи ти переживаєш тільки за тебе, тому що тобі погано, тому що твоє питання не вирішується. А твої відношення, які вони з Богом? Якщо ти йдеш з Богом, ти собі тільки уяви, я йду з Богом. Кого мені боятися? Люди придумують, о, зараз би тебе там набили чи що, а Бог не обіцяв, що цього не буде. Но Він обіцяв. Йдіть і зціляйте, бісів виганяйте, воскрешайте, проповідуйте Царство Боже. Являйте людям Христа, о Господь. Він умив нас, і ми стали чистими. Більше сніга, більше білого. Він одягнув нас в свою праведність. Слава Йому. Він вказав дорогу. Це Христос. Сидіть, як Христос. Він дав силу Духа Святого, бо ми є храм Духа Святого, Слава Йому. І Він продовжує робити навколо нас чудеса. Бо він написав, що віруючих будуть оточувати чудеса і знамена. Живи вірою в Сина Божого. Живи вірою. Бо він так полюбив світ, полюбив нас. Він навіть сказав: я не прийшов судити. Тому і нам зараз не говориться, що ми можемо судити. Плоди так, людей ні. І тому я сьогодні зачитував те, що я написав цій жінці. І вже не одним я пишу сестрам і братам, заходячи в меседж, коли вони в компанії, вони не можуть слухати. Чуєте? Вони зразу перечать, нападають. Але коли ти говориш сам на сам, і ти в істині Бог дає нам обітницю. Мене слухали і вас будуть слухати. Я вірю, що кожний християнин, кожна душа. Бажає пізнати Христа і мати з ним відношення. Немає таких, що ні. Але чомусь так само, як і тоді, були старші, яких називали старшими. І які казали, що і ви хочете такими бути, і ви хочете за ним піти. І що люди казали цим старшим? Ні-ні, ми туди не підемо. Ну але ж він правду говорить. А вони тоді кажуть, що він біса має, чи не те саме сьогодні говорять. А це хула на Духа Святого. І я знаю, що я говорю. І я застерігаю. По плодам судіть. І Христос теж казав: не вірите мені ділам, які я роблю, повірте. І ще раз скажу: якщо хтось не зціляється, то тільки в тебе нема віри. Якщо хтось не позбавляється залежності, тільки ти не хочеш. Ти прийшов лишень отримати, а потім жити, як ти хочеш. Ось в чому полягає оця перепона. Ну, якщо ти прийшов справді з чистим серцем отримати, якщо ти прийшов пізнати Христа, я вірю, все відбудеться в тебе. Не завтра, не післязавтра, а сьогодні. Сьогодні, можливо, ти сьогодні дивишся нас. Сьогодні в тебе відбудеться. От сьогодні в тебе відбудеться. Я не знаю, як це Бог влаштовує. Я не знаю, як влаштував навіть з тим, що я бахів тих не мав. Ну, ніби просте, але я у всьому бачу Бога. Я бачив Бога в тому, що треба зняти були ті железяки. Чому? Железяки неправильно одягнуті і вони не дають з скисткам. Справді, якщо ми роз'єднаємо, вони не з'єдналися. Тобто людина механічно, Бог не може зламати це желізо. Він хоче, щоб ми повірою, що зняли це желізо. Він не буде приходити бігати з небес і ще щось таке робити по вашій знаєте, думці, те, що ви собі задумали. Він сказав, нам робити. Він Вклав в нас все слово, слово життя. Це є Христос. Якщо істину, ти проповідаєш, Слово має силу, яку звільнити людину. Від чого? Від всього, що її затримує зараз в житті. Від гріха, від хвороби, від прокляття, від бідності. Мені дехто пише, риба, ти таке проповідуєш, що весь час, значить, людина має бути здорова, має бути без гріха, має бути багата і має бути знана на весь світ. То я хочу вам сказати. Хто народився з гори не грішить. Якщо ти грішиш, то батько гріха, дай собі відповідь, які відношення в тебе з Христом? А я так от грішив. Про це теж написано. Покайся, йди далі. Дорога Христа відкрита. Де ті дари, які Бог роздає? Чому ти не використовуєш їх? Чому ти замовкаєш? Ти огасив Духа Святого, тільки молишся на мовах. А ти не можеш нічого дати, ти не можеш благословити. Чому? Та ти закрив це благословіння в собі. Хворі? Як хворим бути, якщо Христос сказав ізціляйте людей? Ну якщо ти будеш в Царстві Божому, ти не можеш захворіти, ти не маєш права захворіти. Чому? Бо ти в царстві. Алілуя. Ну лише це просто. Це не моя видумка, це Слово. Але ну, якщо ти вийшов з царства, я все можу в укріпляючому мені Ісусі Христі. Що ти можеш? Гав? Це все? Ти ходиш далі на помийну яму, ти далі хрюкаєш між тими свиньми, куди ти вернешся, можливо, той, хто сидить тут, і ви підете назад, і будете там далі, блювотиною своєю, їсти її. Чому? Тому що це слово не живе, Це їжа не Христова, не Божа. Ви повинні це прийняти, рішення. Ви нічого не можете більше. Що ж таке Христос? Що таке благодать? Чому ми її відкинули? Чому ми не можемо бути багатими? Чому, якщо Бог сказав, керуйте ресурсами? Фінанси належать Богові. Але якщо ти тільки хочеш і... Бог, розберися в собі, навіщо тобі фінанси? Бог же знає твоє серце. Ви подивіться, скільки перевірених фінансами. Де вони? З ким вони? Що вони роблять? Прокляття. Знаєте, коли мені віруючі люди по 20 років, по 30 дзвонять і кажуть, я живу під прокляттям, то Христос забрав прокляття чи не забрав. Ну, якщо ти не прийняв, що Він забрав, якщо ти ходив до ворожок і ти не зрікся, а носиш це в собі, бо тобі стидно вийти перед людей і сказати, я зрікся Господа. Ти чекаєш, поки ти станеш перед Христом, тоді пізно буде. Вже все закінчилось тут на землі. Вже життя вічне наступило. Хоча воно наступило тут з часу, коли ти прийняв Христа, та навіть з часу, коли ти народився. Але вічне життя з Господом починається з народження з гори. І ми це знов не знаємо. Це не несуть церкви, вони бояться цього чи не знають? Я не знаю. І в кінці вони вчать, вчать, багатьох вчать, і ці люди вчені, вони входять в депресію. Навіть ті, що знають слово, чуєте? То я кажу, Благодать нам дає максимум всього. Щоб зростало царство Боже, потрібні і фінанси. І від цього ніхто, нехай не відмовляється, але щоб зростало царство Боже. Для того, щоб зростало царство Боже, потрібні люди, які будуть мати дари. Всі дари, всіх тих дев'ять дарів, а дари зцілень там я не знаю, скільки їх є. Просто написано дари зцілень, значить, крім дев'яти ще є дари зцілень. Люди, які в Христі, повинні прийняти Духа Святого, бо вони є храм Духа Святого. Це говорить Бог. І якщо Христос в мені, як Він може поділити депресію? Скажіть, як? Гординя може? Чому огасили Духа Святого? Окамініло ваше серце і не обманюйте себе. Тому ми повинні бути у всьому. В благодаті, у всьому в достатку, у всьому з чим? З надлишком. А якщо ви кажете, що це не так, і я щось не те проповідую, то відкрийте Євангелію і покажіть, де Господь сказав, що ви маєте бути бідні і думати тільки про гроші. Ви це забуваєте, ви тільки чуєте, що багаті. Роздайте все. А ти можеш роздати все?